Міністерство охорони здоров'я у пакет реформ заклало 5 основних аспектів. Один із них – впровадження страхової медицини. Коли фінансову складову кожного медзакладу будуть визначати відповідні експерти. Саме вони будуть оцінювати якість медицини. І у громадян, окрім наданого страхування державою, є можливість дострахуватися. Кожна людина, яка платить отакий місячний внесок, вона має можливість отримати підтримку. Це і є прототип майбутнього підстрахування до того, що гарантує нам держава. Ще один напрям реформ – сімейна медицина. Разом з тим є вірогідність нестачі лікарів на первинному рівні. Тут фахівці радять досвідченим медикам консультувати своїх помічників. Лікарі самі просять, кажуть, ви дайте нам якийсь варіант, щоб ми могли відмовити. Тому що якщо у нас 2000 пацієнтів, то ми не хочемо набирати їх забагато, щоб не страждала якість надання. Він просто запрошує собі молодого лікаря і віддає йому своїх пацієнтів. Разом з тим він його консультує, він порадами його консультує, як тому бути з пацієнтом. Це абсолютно нормальна практика. Не менш важливим аспектом реформ є і стандарти лікування. Найперше – це забезпечення медикаментами. З одного боку є економічні проблеми, коли населення не може придбати необхідні препарати. З іншого, часто громадяни займаються самолікуванням. Як наслідок – ускладнення здоров'я та витрачені кошти на непотрібні ліки. Рівень цін на лікарські засоби в Україні він не корелюється з заробітною платою, пенсією і стипендією. І друге, що немаловажливо, це також та проблема, що більшість українців вже у нас звикла не ходити до лікаря. Якщо сума, в яку оцінюється придбані ліки на вільному ринку приблизно в 50 мільярдів гривень, то щонайменше 25 мільярдів гривень – це потрачені кошти людьми на нежиттєво необхідні ліки. Останній приклад відсутності препаратів – проблема із тендером щодо закупівлі наркозу для обласної клінічної лікарні Закарпаття. Але, як пояснюють спеціалісти, цим питанням повинні опікуватися органи місцевого самоврядування. Міської чи обласної ради там є юридичний відділ, який би мав розібратися швидко з цим тендером, але якщо не може, то це вже питання до громади, як вона може поставити ребром питання того, що є певні функції органу місцевого самоврядування, які не забезпечені. Міністр також запевняє, що у ході медреформ не планують скорочувати персонал чи закривати лікарські заклади. Стоїть питання їх перепрофілювання, а також розширення можливостей первинної медицини.